Вітаю, вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні я хотів би поговорити про дуже актуальну таку тему, яка стосується дитячого віку. Зараз період воєнних дій, період такої повномасштабної війни, дуже уразливим є дитячий вік. Дійсно, деякі діти почули, що таке війна, що таке зриви, що таке, як ми говоримо, бавовна. Деякі діти почули це по телебаченню або за розказами дорослих людей. Але все ж таки це якимось чином відбилося на їх поведінці, на їх психічному стані. На початку і зараз хотів би розказати, які прояви можуть бути порушення психічної сфери. Ну, по-перше, це може бути так звана гостра реакція на стрес. Так, дійсно, люди, діти, які стикнулися з руйнуваннями, з загрозою життю, можуть реагувати, по-перше, як гостра реакція на стрес. Тим паче, що ця гостра реакція на стрес може бути різною. Це може бути так званий ступор, коли дитина не розуміє, що проходить біля неї, що відбувається. Це може бути істерична реакція, захисна така істерична реакція. Це може бути і так звані психотичні реакції, коли у дитини розвиваються якісь порушення, які мають такий неадекватний варіант для зовнішнього світу, для людей, які його оточують. Причому ця гостра реакція на стрес може тривати як декілька хвилин, як декілька годин, так і декілька днів. При цьому дійсно вона потребує серйозної допомоги, тому що дитину потрібно захистити. І ось тут працюють деякі моменти, пов'язані з психотерапевтичною такою допомогою, психологічною підтримкою дитини. Діти різного віку можуть реагувати, як в плані гострої реакції на стрес, теж по-різному. Діти більш молодшого віку можуть замикатися, може бути така панічна, скажімо так, атака, коли дитина тремтить, коли в неї може бути відсутнє мовлення, коли дитина чіпляється за дорослих для того, щоб отримати захист для життя. У більш старшому віці це вже може бути і деякі реакції такого збудливого типу, або, як ми говоримо, паралізуючого. Да? Дитина може замкнутися, не рухатися зовсім, не відповідати, але в деякій мірі може бути і такі афективні реакції зі збудженням, з бажанням кудись бігти, десь якимось чином захистити себе. Через деякий час дійсно наступає такий момент, коли дитина може дійсно заспокоїтися, якщо поряд з нею є дорослі, які адекватно реагують на всю цю ситуацію. Коли ж в оточенні дитини знаходяться люди, які теж дуже так бурхливо реагують на психотравмуючу ситуацію, це теж може відбиватися на поведінці дитини і так далі. Це дуже складний такий період, коли дитина потребує такої невідкладної допомоги.
З часом вплив цієї психотравмуючої ситуації в деякій мірі знижується, зменшується. Дитина якби відставляє ось цю гостру психотравмуючу ситуацію, від себе, відштовхує, скажімо так, від себе, тоді можуть виникати реакції компенсації, коли дитина якимось чином своєю поведінкою може компенсувати, переключаючись на інші види діяльності, на контакт з іншими або відсутність цього контакту. Дитина не хоче виходити з дому або з приміщення, яке призначене для захисту і так далі. Але ця симптоматика може купуватися доволі швидко. Але все ж таки ці реакції не проходять безслідно. Через деякий час можуть виникати невротичні розлади невротичного кругу. По-перше, це можуть бути невротичні реакції на щось. Може змінюватися поведінка в плані, наприклад, збудливого стану, наприклад, афективної поведінки, захисної. Діти більш старшого віку можуть звернутися до якихось там, наприклад, психоактивних речей і так далі. Тобто може змінюватися серйозна поведінка. Якщо ж в пам'яті виникають ці події, які, з якими дитина стикнулася на протязі початку війни, в пам'яті зберігаються, тоді може розвиватися і якісь невротичні реакції. Це може бути і класичні невротичні розлади, такі як неврастенія, як обсесивно-компульсивний невроз, раніше це звалося невроз нав'язливих станів, або дисоціативний розлад, це теж може бути, який раніше звався істеричний невроз. Найбільш вірно, найбільш часто з'являються обсесивно-компульсивні розлади з формуванням таким нав'язливих рухів, нав'язливих думок, нав'язливих страхів, які звуться фобією. Фобія – це і є нав'язливий страх. У дитини можуть формуватися і якісь захисні реакції, на прикладі нав'язливих рухів. Таким чином може розвертатися картина невротичних розладів. Вони можуть протікати, скажімо так, хвилеподібно. Тобто в деякі моменти це може бути доволі такий розгорнутий варіант клінічної картини, в деякі періоди це може затихати, і дитина більш-менш добре себе поводить. А також можуть бути і так звані, ми називаємо їх системні невротичні реакції, невротичні неврози. Це у дітей може виникнути, наприклад, нестримання сечі, НРС. Да? Це може виникнути і специфічні такі розлади, як заїкання. Це може бути і тикозний розлад, нав'язливий, не нав'язливий в даному випадку, а не усвідомлені якісь рухи, посмикування окремих якихось м'язів. У дітей, які до цих подій вже мали якісь невротичні розлади, це може посилюватися.
посилюватися і з'являтися, ну, загострюватися, скажімо так, це буде правильно. І в цьому випадку такі діти дійсно потребують допомоги, психотерапевтичної допомоги не тільки. З медичної точки зору ми можемо використовувати дійсно і лікарські препарати, але це вже повинні робити лікарі. Тому, пробачте, деякі такі... Хотів би звернути увагу, що цей підхід до комплексної терапії повинен бути комплексним. Це і втручання медичне, це і втручання психологічне. В цьому випадку ефективність корекції дійсно збільшується. Психотерапевтично можна використовувати дуже багато методів. Першим я б застосовував якусь ігрову терапію. У дітей дуже добре проходить ігрова терапія. Це може бути і у дітей молодшого віку з іграшками якимись, де розігруються якісь ситуації, як подолати або страх, або якусь таку ефективну поведінку. У більш старших дітей це може бути варіанти розроблення якихось історій, казок, скажімо так, де ми можемо розробляти інші стратегії поведінки. А також в деяких випадках може бути застосовані і директивні методи, наприклад, гіпносугестія, це у дітей більш такого старшого віку. А може бути застосовані такі методи, як аутогенна тренування, тренування, коли діти самі себе якимось чимось заспокоюють. Все це може працювати і доволі ефективно. А також можна робити як в груповому цю роботу, як в груповому варіанті, так і в індивідуальному, в залежності від того, що ми хочемо робити. І ще один прояв, який може бути у дітей внаслідок таких тяжких психотравмуючих ситуацій – це розлади поведінки. Причому розлади поведінки від відсторонення від зовнішнього світу, ми говоримо таким чином, як аутистичні такі прояви, до афективних, агресивних, скажімо так, форм поведінки навіть з порушенням кримінальної відповідальності, агресивні тенденції. Це дуже складний такий момент для корекції, тому що діти можуть не віддавати собі, не розуміти, чому це таким чином проходить, чому відчувається такий потяг до порушень в поведінці. Складний. Це теж потребує психотерапевтичної допомоги. І ще один момент, який в цьому може бути, це, ну, це доволі рідко зустрічається, але можуть бути так звані психотичні розлади, коли порушується адекватність сприйняття оточуючого середовища. Людина може не розуміти, хто вона, де вона. В цьому випадку дуже складно лікувати, тому що дійсно несприйняття свідомості. Да, в цьому випадку може з'являтися галюцинаторні якісь прояви. Це може бути і такі маячні ідеї якісь, які порушують і поведінку, і порушують життєзабезпечення дитини.
В цьому випадку дійсно це вже лікарський підхід повинен бути, тому що без лікарських препаратів таку ситуацію вирішити неможливо. В деяких випадках, коли симптоми дуже виражені, іноді потрібно і стаціонарне лікування в умовах психіатричної лікарні. Ну і ще один розлад, який ми теж можемо розглядати і в дитячому віці, це формування ПТСР, так званого посттравматичного стресового розладу. У дітей класичної симптоматики ПТСР може не розвиватися, можуть бути окремі симптоми, які вказують на те, що дитина постраждала внаслідок психотравмуючої ситуації. Але ця симптоматика дійсно може з'являтися, коли дитина або згадує психотравмуючу ситуацію, пов'язану з військовими діями, або якась зовнішня ситуація нагадує дитині ситуацію, з якою вона стикнулася. Особливо тяжко це може проявлятися у дітей, які були в зонах бойових дій, які були в окупації, потім деокуповані. В меншому ступені це може виявитися у дітей, які отримали цю інформацію. Але діти, які отримали інформацію і знаходились далеко від бойових дій, якщо вони не звертали увагу на новини, які могли бачити по телевізору або по розповіді дорослих і так далі, ці вираженість цієї симптоматики значно менше. Вони більш копіюють поведінку і уявлення дорослих, висловлюють думки, які почули від дорослих. Це більш характерно для дітей більш старшого віку. Діти молодшого віку спокійно можуть сприймати. Ще один момент, який може впливати на поведінку дітей, розвиток тих чи інших проявів, це переміщені особи. Це стосується і внутрішньо переміщених осіб, це стосується і зовнішньо тих, хто виїхав за кордон. Причому внутрішньо переміщені більш спокійно сприймають, так, це не їх домівка, в них змінились умови проживання, так дійсно, але вони знаходяться в тому середовищі, до якого вони звикли. А ось діти, які виїжджають за кордон, вони можуть стикатися з новими умовами, з новими правилами, скажімо так, існування. І їм дуже зачастую тяжко пристосовуватися до ситуацій, пов'язаних з перебуванням за кордоном, особливо якщо є такий мовний бар'єр, вони можуть не розуміти чогось. Діти молодшого віку легше пристосовуються до інших країн, до інших особ, особистостей, з якими вони стикаються. Легше засвоюють іншу мову, легше спілкуються. Діти більш старшого віку, в них все ж таки з'являються більш складні ситуації. Це ж також стосується і підходу до корекції. На мою думку, я висловлюю свою думку, за кордоном, ну, скажімо так, недостатньо, на мою думку,
займаються психотерапевтичною, психокорекційною роботою. Доступ до медичних та психологічної допомоги, послуг в них в деякій мірі те, з чим я стикаюся, менш доступний, скажімо так, віддалений. В наших умовах ми все ж таки працюємо дуже, можемо працювати дуже швидко. Таким чином, хочу сказати, що робота з дітьми потребує дуже такої кропітливої роботи. Кропітливих таких зусиль, які потребують уваги, зосередженості, дуже багато часу для того, щоб допомогти дитині. В деяких випадках батьки приводять дітей самі. В деяких випадках діти самі потребують цієї допомоги, звертаються так за допомогою батьків, але самі виявляють бажання отримати допомогу. Це зусилля фахівців і медичного профілю, і психологічного профілю, і на сьогоднішній день дуже актуальним є і соціального. Тому що соціалізувати дитину теж потрібно, і це періодично доволі складно. Це дуже актуальна тема, на яку ми звертаємо увагу, і в наших умовах це потребує доволі такої серйозної уваги.